Понеділок, 30 вересня, час новин на телеканалі «Рудана», в студії Олег Ендріксон. Розпочинаємо випуск із таких тем. 53 роки у строю. Самовіддано, мужньо та відважно виконує бойові завдання в зоні проведення операції об'єднаних сил. Особовий склад частини 3011 імені Петра Калнишевського відзначив 53-ю річницю підрозділу. Сучасний підхід. Хороші баки, спасибо. До кінця року в місті встановлять півсотні контейнерних майданчиків нового зразка. Страви від зірки кулінарії. Нагетси, ячневі боли, куріні палички, салат із капусти, із буряка і яблука. У Кривому Розі розпочали впровадження проєкту нового шкільного харчування від Євгена Клопотенка. Військовій частині 3011 імені Петра Калнишевського сьогодні виповнилось 53 роки. Понад півстоліття у строю на захисті суверенітету держави та громадського порядку в місті. Нині Криворізький підрозділ Національної гвардії є самостійною боєздатною військовою частиною з великим досвідом ведення операцій в зоні ООС. Особовий склад частини вшановували сьогодні в Палаці культури «Мистецький». Тему продовжить Валерій Кожухар. Історія військової частини 3011 розпочалась у 66-му році. Заснована як моторизований батальйон міліції, усі роки свого існування вона з честю виконувала свої обов'язки і за межами міста – в Афганістані, Чорнобилі, а від 14-го року – на сході країни. За останні 5 років особовий склад самовіддано, мужньо та відважно виконує бойові завдання в зоні проведення операції об'єднаних сил. За час участі в операції об'єднаних сил загинуло 3 військовослужбовця нашої бригади. Це генерал-майор Олександр Радієвський, а також командир батальйону полковник Снісар і солдат строкової служби Ігор Коцер. На урочистостях віддали шану полеглим побратимам. Майже 100 військовослужбовців частини нагородили міськими та військовими відзнаками начальника Центрального територіального управління. Бойці Національної гвардії стоять на стражі міра і спокійствия міста Кривого Рога і нашої України. Мені дуже приємно, що сьогодні бойці проявили себе і в зоні проведення операції об'єднаних сил, і в місті, неся патрулювання, охороняє общественний порядок в місті самим найвищим образом. Согласно розпорядженню мера, штаб підтримки військовослужбовців на кожну ротацію виділяє підтримку для того, щоб умови несення служби в ООС були нормальні в надлежащому порядку. Допомога військовослужбовцям не обмежується оснащенням для спецоперації. Патрулювати вулиці міста військові частини відтепер будуть на нових колесах. В цей раз ко дню часті ми теж не з пустими руками прийшли. Ізначально городський голова, коли ми определяли плани підтримки, безпокоївся о своєчасному прибутті патрулей, так скажемо, в ті моменти, де требується присутствие національних гвардійців, і от для цієї цілі виділені 3 автомобіля. Більше 10 ротацій в зону бойових дій на сході України за останні 5 років. Бійці відзначені державними нагородами. Серед них понад 1500 отримали статус учасника бойових дій. ВЧ-3011 сьогодні – це тисячі бійців строкової та контрактної служби, які боронять мир та спокій криворізців. На їх честь лунали слова подяки і вітання. Валерій Кожухар, Володимир Нестор, «Цей день». У суботу в парку біля зупинки «Дружба» перехожі виявили тіло літнього чоловіка. Правоохоронці говорять про ймовірне самогубство. Чоловік вистрелив собі у голову з травматичної зброї. Надійшло повідомлення про те, що в одному із парків Довгінцівського району літній чоловік здійснив самогубство. На місце події прибула слідчо-оперативна група. Попередньо встановлено, що місцевий мешканець, пенсіонер, за допомогою травматичної зброї здійснив вистріл, після чого помер. Наразі тіло направлено для проведення судово-медичної експертизи з метою встановлення причин смерті, а працівниками поліції розпочати досудове розслідування за попередню правову кваліфікацію, передбачено статтею 115 Кримінального кодексу України з позначкою самогубства. –
З'їхав з дороги, зніс електроопору та розбив голову. Така пригода сталася цієї ночі з водієм легковика у районі 129-го кварталу. Електроопора впала на автомобіль, розтрощила дах, капот та лобове скло. В ніч з 29 на 30 вересня в Покровському районі сталася дорожньо-транспортна пригода, а саме автомобіль врізався в стовп. Водію 1985 року народження були нанесені незначні тілесні ушкодження. На місці він відмовився від госпіталізації. Наразі працівниками поліції встановлюються усі обставини справи. Наразі у Кривому Розі працюють близько 700 контейнерних майданчиків. З них понад 130 були оновлені торік, цьогоріч іще майже 200. Упорядковані майданчики для збирання побутових відходів тепер повністю захищені від дії погодних умов – вітру, дощу та снігу. Тему продовжить Валерій Кожухар. Ось такі легкі металеві конструкції останнім часом встановлюють по місту. Вони надійно захищають контейнери для сміття від дощу та снігу і закривають доступ для охочих покуперсатися у відходах. Мешканці житломасиву Гірницький такий підхід до упорядкування контейнерних майданчиків підтримують. Ідея хороша. Це дуже добре, що мусор не розбрасується нігде, і собаки не розтаскують, і бомжі. Це хороші баки. Спасибо. У мерії стверджують, до кінця року у такий спосіб облаштують ще кілька десятків контейнерних майданчиків. Ми плануємо до кінця року щонайменше 50 контейнерних майданчиків благоустроїти та виконати капітальний ремонт на них. Ми зупинилися на двох варіантах рішення, проєктних рішеннях. Це там, де є можливість і дозволяється встановлення контейнерних систем нового зразка, як ми бачили, вони з кожного боку закриті і не дозволяють розлітатись сміттю. Це одне проєктне рішення. І друге проєктне рішення – це виконання монолітного бетонного контейнерного майданчика, який також буде закритий з усіх сторін. Повністю завершити інвентаризацію та оновлення контейнерних майданчиків у місті планують у 2020 році. Міський голова однозначно зазначив, що це одне з пріоритетних напрямів нашої роботи, яке ми будемо виконувати задля комфорту наших містян. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день. Продовжується суд у справі про викрадення та вбивство криволіського студента 20-річного Олександра Лютова. Злочин скоєно на початку 2018-го. Сьогодні у Дзержинському суді проходило чергове слухання. Але засідання, як таке, не відбулося, оскільки в повному складі не з'явилася сторона захисту. У справі оголошено перерву. Наступне засідання призначено на 9 жовтня. Відповідно до Кримінально-процесуального кодексу України розгляд кримінальних проваджень такої категорії відбувається виключно за обов'язкової участі адвокатів. Тобто навіть якщо обвинувачені самі захотять розглядати справу без адвокатів, це є неможливим відповідно до прямих вимог закону. А тому у колегії суддів не було іншого виходу, як оголосити у справі перерву. Обвинувачені знайомилися з матеріалами справи, оскільки використали час, раз уже судове засідання не відбулося, а вони доставлені до суду, вони реалізовували своє право на ознайомлення з матеріалами провадження. Чотири патрульні машини та автівка на євро-номерах. На вулиці Петра Дорошенка сьогодні надвечір стався інцидент між поліцією та водієм. Чоловіка зупинили для перевірки документів та поїхати далі водієві поліціянти не дозволили. Чому? Дізнавалася наша знімальна група. Водій цього легковика розповідає, на кілька хвилин зупинився на сусідній вулиці, та коли почав рух знову, проїхати більше як на 50 метрів завадила поліція. Я припаркувався тут на вулиці Касіора. Ну, устранив там пару неполадок, вимазався весь, витер руки, від'їхав буквально метрів тут, я не знаю, 50, завернув за проволок, остановили мене. Попросили пред'явити документи, я попросив, щоб мене ознайомили з причиною остановки непосредственно. Мені сказали, там якийсь закон є про євробляхи. Я йому дав документи, показав, він сказав, давай подуємо там в цей апарат. Олександр каже, погодився, та потім пропозиція поліцейського змінилася. Он передумав сразу, сказав, давайте поїдемо на ПНД, там здадим аналізи. Я говорю, на якому основанні, і почалося. Вульгарне поведення, їх тут чоловік 5 стояло на 2 роки младше, ніж я, розводили хі-хі-ха, та ти поїдеш, ти там уїдеш. Чому поліція наділила його такою увагою, водій не розуміє. Проте правоохоронці кажуть, підстави є. Було зупинено транспортний засіб, Volkswagen, євробляха, нос. На підставі частини 3 статті 35 у ході спілкування з водієм
поліцейським було виявлено ознаки наркотичного сп'яніння згідно наказу 1452. Одразу ж йому було пропоновано у присутності двох свідків проїхати до закладу КЗКП «Ендедор» для встановлення стану наркотичного сп'яніння, на що водій, я так розумію, відмовляється зараз. Особлива увага до водія через начебто заплямоване минуле. За словами поліції, чоловік притягався до кримінальної відповідальності за керування автомобілем у нетверезому стані та був позбавлений водійського посвідчення. Водій заперечує, каже, він тверезий і його, можливо, плутають з попереднім власником авто. Ні, такого не було ніколи. Вас прав не лишали? Не лишали, я їх отримав, законно здавали. У мене вони є, тобі ж, от у мене і страховка є, я їм все пред'явив, і от мої права, от, допустим. Вони не лишались, вони зроблені були одні, і одні вони і є, в принципі. Ну, мені не сказали так, що раніше на цьому автомобілі їздив якийсь зовсім другий чоловік, у якого, я так зрозумів, були якісь там статті, там 130, як-то так вони говорять. Втрутились у ситуацію і очевидці. Сергій каже, як громадський активіст не раз був свідком безпричинної зупинки автополіцейськими. Так, вважає, сталося і цього разу. Ми не проти того, якщо людина дійсно в наркотичному сп'янінні або в алкогольному сп'янінні. Я сам був свідком присутствував, де неодноразово поліція зупиняла транспортне средство, де люди були в стадії алкоголя. Ми давали і свідчення. Просто ми хочемо, щоб поліція працювала всього лише в рамках закону, щоб для того, щоб вони зупинили транспортне средство, по-перше, знайомились з доказами, по-друге, виходить, підстави надали, по-третє, щоб у них були достатньо доказів для того, щоб возити людину і не переслідували її. Причин зупинки водій так і не зрозумів. Лише здогадки, чи то через упереджене ставлення до євробляхерів, чи то, каже, просто прикра помилка. Євген Клусовський, Олексій Правицький. Цей день. За містом тільки з увімкненими фарами у полку патрульної поліції нагадують криворіжцям. З 1 жовтня під час руху поза населеними пунктами водіям авто необхідно вмикати денні ходові вогні або ближнє світло фар. Ця вимога правил дорожнього руху діє до 1 травня та є обов'язковою для виконання у будь-який час доби. Нове шкільне харчування – проект для закладів освіти, розроблений кулінарною зіркою Євгеном Клопотенком. Автор пропонує збірник рецептів страв для школярів та план впровадження нової культури харчування у шкільних їдальнях. Більше сотні нових страв від Клопотенка можуть уже невдовзі замінити нині діюче меню в окремих криворізьких школах. Чи все так однозначно в цій справі, з'ясовувала Вікторія Добровольська. Кілька років тому команда Євгена Клопотенка отримала грант на створення меню для харчування у школах України. Результатом стали 110 рецептів, які згодом увійшли до збірника. Чи є потреба в реформі шкільного харчування та чим вона продиктована – необхідністю або віянням моди? Аби з'ясувати це, вирушаємо до однієї з криворізьких шкіл. На обід тут сьогодні кілька страв. Картопляне пюре, філе з паприкою та салати свіжої капусти, кавовий напій і хліб. Окрім гарячих обідніх страв, діти можуть придбати додатково випічку, приміром, кекси, рулети з маком, шоколадні цукерки, фрукти та сік. І молодші, і старші школярі задоволені стравами у їдальні. Підтвердження тому – порожні тарілки, що лишилися після обіду. Харчую щоденно, починаючи з першого класу. М'ясо з картоплею або якусь ковбасу з сосисками, салат і макарони. Мені це дуже подобається, тому що порції досить нормального розміру. Мені вистачає страв, які дають в їдальні, тому я з дому нічого не беру. Мені обід сподобався. М'ясо смачне та жарене, не пересолене, так само, як і картошка. У шкільній їдальні, кажуть, постійно працюють над удосконаленням меню. Щодня школярі отримують рибу чи м'ясо, впроваджують і елементи рецептів Євгена Клопотенка. Сьогодні ми практикували таку страву, як курка в паприці, заказали гарбуз. Інші школи нашого району вже готували гарбуз запечений, дітям подобається. Кожного дня ми отримуємо продукти харчування, якісні, свіжі. У нас є всі умови для їх зберігання та приготування. Та перейти на нове меню не завжди дозволяють технологічні умови. Є і протипоказання для окремих груп дітей. Наприклад, салат із буряка. Ми не можемо приготувати повністю за рецептурою Євгена Клопотенка, адже за нашими вимогами, які встановлені нормативними актами, його треба обов'язково протушкувати. Недостатньо технологічного обладнання. А те, яке є технологічне обладнання, воно застаріле. В умовах, коли харчуються в їдальні щоденно практично 600 учнів,
це зробити без саме цих технологічних обладнань дуже важко. Меню, яке представив Клопотенко, це дуже здорово. Там 110 найменувань блюд. Блюда, которые мы уже готовим в школах по меню Клопотенко, это такие блюда, как наггетсы, ячневые болы, куриные палочки, салат из капусты, из буряка и яблока, запеканка гарбузовая, запеканка пшеняная с гарбузом. Не все так хорошо в этом сборнике, как хотелось бы нам. Первое – это ценовая политика. Очень много блюд, которые мы не можем позволить, и в бюджет, который нам выделяется, очень дорогие есть специи, приправы. Много компонентов, которые есть аллергенными для детей. Утім, дещо з рекомендованого вже на столах шкільних їдалень. Вікторія Добровольська, Олег Каплій, Максим Пономарьов. Цей день. Ви дивитесь програму «Цей день» далі у нашому випуску. Родина для дитини. Щоб кожна дитина була щаслива і кожна дитина, щоб була в родині. В муніципальному центрі Віза до Дня усиновлення відкрилась тематична фотовиставка. Хеппі Рош Хашана. Будемо слухати звук шафара. Це дуже важливо. Це дуже красиво, це зрілищно. В Палаці культури мистецькій єврейська громада Кривого Рогу відзначила новорічне свято. Свято для митців і театралів. Аби глядач прийшов до нас і вже в цьому сезоні не відходив від нас. Академічний театр драми та музичної комедії імені Тараса Шевченка відкрив 88-й творчий сезон. Масштабні наслідки липневого буревію досі дають про себе знати. Стихія не пощадила ні старих дерев, ні молодих тополь. Зараз завершуються роботи з прибирання прибудинкових територій на мікрорайоні Сонячний. На Гірницькому ж роботи планують завершити за тиждень. Робітники керуючих компаній подрібнюють гілки за допомогою спеціального обладнання. Це дозволяє економити час і пальне. В мікрорайоні Сонячному Гарняцькому впало порядка 120, наверное, деревьев, которые выше третьего уже этажа. До сих пор продолжается работа. Спасибо тем жителям, которые в первые дни помогали нам очищать дворы от веток. Была большая помощь, так как мы выходили в выходные дни. И дворники, и плотники, и слесаря все помогали, дружно убирали дворы. Тільки в родині щаслива дитина. До дня усиновлення міська служба у справах дітей розмістила у муніципальному центрі Віза тематичну фотовиставку. Її мета – розповісти про досвід прийомних родин, досягнення їхніх вихованців, а також привернути увагу криворіжців до дітей, які вірять у свій шанс знайти сім'ю. Щоб знайти дітям-сиротам чи позбавленим батьківського піклування прийомну сім'ю, віддати на усиновлення або просто захистити дитину від будь-якого негативу, міська служба у справах дітей використовує усі можливі ресурси. Це тісна співпраця з різними департаментами та управліннями міста, правоохоронцями, лікарями, соціальними психологами. Зустрічі з мешканцями у муніципальному центрі Віза також мають свою мету. Ми використали і цей майданчик для того, щоб мешканці, які приходять для вирішення своїх питань, дізналися ще про те, що в нашому місті дуже багато сімей, а на сьогоднішній день це 14 будинків сімейного типу і 47 прийомних сімей, і це сім'ї опікунів, які діти в цих сім'ях у нас виховуються біля 1300 дітей. Відчуттям щасливого родинного зв'язку та радістю маленьких і великих перемог поділилися батьки і вихованці через світлини тематичної фотовиставки. Вони подарували дітям любов, турботу, повагу і віру в те, що вони потрібні. Окрема експозиція про малечу, яка чекає на свій шанс знайти сім'ю. Виставка вже має відгук у земляків. До служби активно надходить інформація про дітей, які сьогодні потребують допомоги та захисту. Лариса Хоружева сподівається, що ось ці діти обов'язково знайдуть своїх мам і тат. А наступного року їхні світлини розкажуть уже про інше щасливе життя. Це буде спогад про ту роботу, яку разом ми всі робимо з усіма мешканцями нашого міста. І тому я хочу всіх поздоровити з великим святом Дня усиновлення, святом християнським віри, надії, любові і матері їх Софії, і побажати всім, щоб кожна дитина була щаслива і кожна дитина, щоб була в родині. Тетяна Васильєва, Юлія Вітряк, Володимир Нестор. Цей день.
Столітній ювілей відзначила Криворізька 8-ма школа. Вона багата на педагогічні династії та на випускників, які стали видатними людьми. Відтак, вікова історія школи тісно переплелась з історією міста і країни. Ювілей найстаршого навчального закладу в Кривому Розі зібрав під одним дахом представників кількох поколінь, що вчились і викладали в ньому. 100 років тому у будівлі, яка й донині збереглась, запрацювала перша жіноча гімназія пані Головченкової. У 20-х роках минулого століття це вже була трудова фабрично-заводська семирічка черга 8. Її невелике приміщення вже не задовольняло освітніх потреб. Тому з 28-го року по 30-й у притул до старої споруди звели нову, яка експлуатується й нині. Перша семирічка перетворилась у першу восьмирічку, а потім у першу зразкову десятирічку. У 8-й школі сьогодні працюють і навчаються ті, хто продовжує її вікову історію. Школа славетна своїми педагогічними здобутками, ідеями, досягненнями. Працює 60 талановитих вчителів. Вони всі креативні, ерудовані, а головне, вони люблять дітей. Це призводить до того, що школа зайняла в цьому році 4-те місце серед всіх загальноосвітніх шкіл за рейтингами, показниками минулого навчального року. Єднання традицій, пам'яті і духу школи вдалося відтворити під час святкування її 100-річчя. Згадали про усіх її директорів і талановитих педагогів, про численні династії. Ветерани освіти кажуть, дуже цінують пам'ять про часи, коли працювали у 8-й школі. Розповідають про зібраність колективу, високий рівень викладання. А ще великий приклад перших вчителів і випускників школи, на який завжди спирались у вихованні своїх учнів. Тут навчався дважди герой Радянського Союзу Василій Ілліч Михлик, тут навчався архітектор, художник нашого міста Юрій Петрович Сич. Це почесні громадяни нашого міста. Тут працювали дуже багато вчителів, які потім захищали нашу батьківщину. Роки Великої Вітчизняної війни, брати Траубе, Зайцев, Прохода і цілий ряд інших. Серед відомих сучасності випускників і мер нашого міста, і головний лікар міжобласного центру медичної генетики та перинатальної діагностики. Я представляю покоління випускників 70-х. Наверное, кожен пам'ятає своїх учителів. Моїми першими учителями були класні руководителі, заслужена учительниця України Александра Александровна Буская, потом Людмила Семеновна Погода. Директорами школы были Мария Григорьевна Кобец, Людмила Леонидовна Журавлева. То, какими мы стали, то, чего мы добились жизни, в этом есть большая заслуга и наших учителей. Вдячні випускники та гості ювілею залишили на сторінках літопису школи побажання креативних, сумлінних учнів і довголіття вчителям, щоб дарували світові ще багато успішних людей. Я хочу поздравить весь коллектив, всех выпускников, всех учащихся 8-й школы, одной из любимых моих школ, потому что здесь училась моя дочка, здесь училась моя племянница. Я хочу пожелать им хранить вот эту вот преемственность поколений, коллективу новых творческих побед, достижений, любви к детям. Детям пусть будут все их мечты в стенах этой школы, пусть они получат то образование, которое позволит им построить свою судьбу очень счастливой. Приємним подарунком для колективу школи стали нагороди різних рівнів – сучасний телевізор та інші презенти і привітання від учасників урочистостей. Тетяна Васильєва, Денис Пляц, Микола Замковой. Цей день. Традиційно у першу неділю жовтня українські освітяни відзначають професійне свято. Цього року День учителя припадає на 6 жовтня. А напередодні, 5 жовтня, у понад 100 країнах світу відзначають Всесвітній день учителів. Нові знання, новітні технології. У світі стрімких змін, без них не обійтися ні дітям, ні дорослим. А надто педагогам, які щодня мають справу з допитливою малечою і просунутою молоддю. Навчати і вчити самому – таке правило професії у героїв нашого наступного сюжету. Знайомилася з педагогами Юлія Вітряк. Відкрити найвищу вершину України та повести за собою учнів – не проблема для Людмили Потомахіної. У Криворізькій 95-й гімназії вона 17 років працює психологом та навчає дітей основам здоров'я. Участь у педагогічних конкурсах, власні публікації в освітніх виданнях, креатив педагога дозволяє рухатись в ногу з часом. Зразок в усьому – так називають її колеги. Творча, креативна, завжди готова прийти на допомогу, дасть завжди слушні поради. Вона дуже полюбляє туризм, активно відпочиває разом зі своєю сім'єю улітку в Карпатах. Знаю, що вона не один раз вже брала говерло, якщо не помиляюся, то тричі. В цьому році вона спробувала себе на рафтингу. Тобто це тільки говорить про те, що якщо людина талановита, вона талановита у всьому.
Поважають свою вчительку і гімназисти. Кажуть, Людмила Анатоліївна завжди підтримує і допоможе у важкій ситуації. Вона нам допомагає не тільки під час навчального процесу, вона нам дає дуже слушні поради у житті, вона займається з нами після уроків. Кожен урок намагається провести з цікавістю. Ми не тільки читаємо підручник та вчимо параграфи, але і граємо у різні ігри, які допомагають краще засвоїти матеріал уроку. Зазвичай основи здоров'я та психології у нас в кінці дня, тому коли ми спілкуємося про різні теми на цих уроках, мені стає набагато легше, тому що весь день був тяжким. Навчаємось граючись. Кредо вчителя. Як спілкуватися один з одним та уникати конфліктів? На уроках психології діти дізнаються про це через створення ігрових ситуацій. В сучасному молодіжному середовищі нерідко виникають прояви агресії, розповідає педагог. Тож має завдання навчити учнів гідно виходити з будь-якої ситуації. Я отримую колосальне задоволення в роботі з дітьми, тим паче, коли працюємо з ними так неординарно, не просто сидимо за партах. І моя мета – дійсно навчити їх жити в суспільстві, жити, використовуючи отримані знання в своєму житті. Навчати і учнів, і колег-педагогів. Таке непросте завдання має вчитель біології та хімії і водночас директор 109-ї школи Сергій Кислов. Он не только как учитель хороший, но и как директор дает шаг для чего-то нового и дает возможности, например, для саморазвития себя как учителя, как личности. У цьому навчальному закладі працює центр хмарних технологій. Заняття у Google класі вже 5-й рік відвідують учителі. Тренінги Сергія Кислова допомагають колегам із різних шкіл міста оволодіти необхідними в щоденній роботі Google сервісами. Ми розподілили наш весь матеріал по вивченню хмарних технологій на такі невеликі міні-блоки для того, щоб вчителі, які вже володіють початковими навиками, тобто їм такий курс не потрібен, вони можуть прийти на візуалізацію, на роботу з Google-картами, на роботу з іншими додатками, які можуть використовуватися під час освітнього процесу. До школи не тільки на роботу, а ще й на навчання за натхненням з вірою в те, що справа твого життя допоможе визначити орієнтир сотням і тисячам твоїх учнів. Така мотивація щоранку веде у шкільні колективи тих, хто свого часу не помилився з вибором професії педагога. Юлія Вітряк, Владислав Казак. Цей день. Хеппі Рош Хашана. З Новим роком за єврейським календарем. Новорічне свято єврейська громада Кривого Рогу відзначила в Палаці культури «Мистецький». Яких питомих народних традицій дотримуються єврейські родини Кривого Рогу? Що в їхньому новорічному меню та хто став людиною єврейського року? Дивіться у святковому сюжеті Ірини Павленко. З новим 5780 роком єврейська громада всього світу відзначила Новий рік – Рош Хашана. Веселощами, співами й танцями, традиційними солодкими стравами. У Кривому Розі в це свято назвали людей, які відзначились особливо вагомими справами. Це мероприятие ми задумали як проведення прошедшого року. І ми хочемо відмітити самих активних, самих ярких зірок цього року, які допомогли общині об'єднатися, усилитися, які зробили щось дуже важливе в цьому році. Смачний і солодкий Рош Хашана триває декаду. Та веселяться лише першого дня. У родинному колі збираються за щедрим столом. Особливе місце – садовині, яка символізує омріяні гаразди в прийдешньому році. Радісно та дружно відзначає Рош Хашана родина Федорцових. Тут дотримуються єврейських національних традицій. Та від святкування за українським календарем не відмовляються. Підемо в синагогу, будемо слухати звук шафара. Це дуже важливо. Это очень красиво, это зрелищно. Новый год – это веселье, это радость и это событие любимых традиций. Новый рік – радощі для дорослих и для детей. Я прожил, как и все люди еврейские, прожили уже 5780 лет, и потому что можно побыть с друзьями побольше. Сповненою сюрпризів стала церемонія «Людина року». Відзначали як окремих членів громади, так і цілі родини. Серед номінацій – хранитель єврейських традицій, волонтер року, проєкт року, музична програма. Щось прийшло від наших дідусів, бабусів, щось намагаємося своїм дітям передавати. Наскільки виходить, настільки виходить. Мажору та мінору святу додавали гості з Конотопа – ансамбль єврейської музики. А ще ритмічне 7-40, запальна хаванагіла чи лірична тумбалалайка. Ірина Павленко, Владислав Талалай. Цей день.
Новий театральний рік настав для театралів та самих акторів. У театрі імені Шевченка відкрився 88-й творчий сезон. Чим вітали артисти своїх відданих шанувальників на відкритті та про що будуть перші прем'єри цього сезону, знають наші кореспонденти. Його величність театр відкрив завісу для свого глядача. 88-й рік у храмі Мельпомени знову зібрав театралів на свято мистецтва. Дві цифри, як подвійний символ нескінченної любові до глядачів, зібрав шанувальників мистецтва Мельпомени. Завісу сезону відкривали всесвітньо відомі театральні хіти від корифеїв та молодих акторів. Оперета «Сільва», вальс «Хачатуряна» від артистів балету за постановкою Тетяни Брисіної, казки Віденського лісу. Бажання корифеїв-шевченківців кожного року незмінне. Нам хочеться, аби глядач прийшов до нас і вже в цьому сезоні не відходив від нас. У глядачів вже натомість свої примхи та побажання. Я завжди буваю як на відкритті, так і на закритті, так і на більшості вистав. Я дуже люблю наш театр. Я завжди на відкритті очікую це як зріз того, що буде у нас в виставах цього року, цього театрального року. Праздника чекаємо для душі, для відкриття сезону, чекаємо якихось новинок інтересних від театру. Хотілося б любимих акторів побачити. Мистецтво сліз, сміху та любові, як звуть театр самі шевченківці, рясніє творчими планами. Однак у своєму натхненні актори не забувають найголовнішого – кому дарують образи. Цьогоріч шевченківці намагаються стати ближчими до глядача. Багато планів різних, є різна драматургія – і сучасна, і історична, і класична, всякого погляду на життя. Мені хочеться знати один такий штрих у відносинах з глядачами. Мені хочеться якомога більше знати їх відношення до театру. Ми все одно будемо старатись вести його за собою і говорити їм про те, про що говорити потрібно. Новий сезон розпочнеться двома прем'єрами – «Різдво в Королівському замку» та «Містер Ікс Кальмана». Перша прем'єра відбудеться вже цієї суботи. У драмі «Дух середньовіччя» допоможе відтворити проблеми, що на часі в суспільстві, діляться актори. П'єса дуже насичена, мабуть, сучасністю, що буває в багатьох сім'ях, не тільки в бідних, але й в багатих. І багата своїми інтригами, заговорами, коварством, егоїзмом родителей. Завіса театрального року відкрилась, щоб показати глядачеві феєрію мистецтва та вир емоцій, які може подарувати тільки театр. Ірина Павленко, Іван Баранов. Цей день. Гарних вам емоцій від мистецтва і простих миттєвостей життя. Наш випуск добіг кінця. Зустрінемося завтра у звичній порі на Рудані. Бережіть себе!